У Святогірську надзвичайна ситуація. Учорашній буревій зламав біля 2000 дерев. За кілька годин випало понад 50 міліметрів опадів. Пориви вітру сягали 30 метрів на секунду. З 2-5 поверхівок по вулиці Островського буквально здерло дах. Наразі є відомості про 2 постраждалих. Особливо дар стихії відчув оздоровчий центр Яструбок. Одне з величезних дерев просто впало на дах їдальні. На щастя, ніхто з дітей не постраждав. Тут була буря, великий ураган, дощ, стіною проливною, нельзя було навіть вийти із корпусу. Ну, дерев'я валились. Страшно, звісно, було немножко. Наразі у Святогірську працюють бригади МНС та Обленерго. Комісійно підраховують збитки. Працює комісія ТЕП та НС Славянська. Туди війшли всі спеціалісти, які будуть визначати суму ущерба. Ну, вона явно буде вище 2 200 000. Розуміючи важливість події, до Святогірська завітали голова облдержадміністрації Андрій Шишацький і представники громадської ініціативи Олексія Азарова «Наш регіон». Ситуацію тримають під контролем.